Понад 2 роки триває реконструкція запасного футбольного поля на території центрального стадіону у Черкасах. На його будівництво спрямували 4 мільйони гривень із міського та державного бюджетів. Тендер на проведення робіт виграло приватне підприємство «Черкаси Інтерстрой». Нині підрядник поливає та косить газон. Іншої роботи не виконує. Про це журналістам Суспільного повідомив директор стадіону Юрій Гончаров. Який вигляд має поле зараз та на якому етапі його реконструкція, дізнавалися наші журналісти. На цих кадрах 2 роки тому працівники розпочинають роботу над будівництвом запасного футбольного поля. Такий вигляд воно має зараз. Які роботи тут повинні виконатися? Роботи з огородження, роботи ще закінчені з поливу. Полив є, але не до кінця зроблений. Повинні поставитися трибуни. І я думаю, що зараз дуже такої уваги потребує трав'яний покрів, трава, тому що зараз вона, ну, на мою думку, в жахливому стані, ви самі бачите. І зараз треба ці роботи негайно виконувати, тому що поле потрібно буде консервувати на зиму, і з такими бур'янами це буде проблематично потім по весні. Зі слів заступника міського голови Юрія Ботнера, підрядник відмовляється виконувати роботу. Оскільки це запасне поле було зроблено за проєктом Державного фонду регіонального розвитку, власне, залучені кошти з цього фонду в розмірі 2 мільйонів, ну і відповідно співфінансування міського бюджету також 2 мільйони. Загалом уже більше 4 мільйонів витрачено на те, що можна там побачити. Я не можу назвати це запасним футбольним полем. Це можна назвати просто якимось, я не знаю, сінокосом. Можна назвати це, на жаль, витраченими, просто заритими коштами громади. І, вочевидь, певну кількість грошей все ж таки підприємець поклав собі до кишені. Вони підписати мають додаткову угоду згідно фінансування на 2018 рік і зареєструвати її в казначействі. І додаткову угоду передати мені. Так пише чинне законодавство. Їх має бути 3 додаткових угоди. В казначействі в мене і у замовника, у департаменту освіти. Ні в мене, ні в департаменті освіти, ні в казначействі цих документів не існує. В зв'язку з тим, що вони не зареєстрували і не взяли на себе фінансові зобов'язання проплати на 2018 рік, вони не можуть мені сплатити ні аванс, нічого. Враховуючи це все, та, на мої неодноразові прохання відносно того, що люди добрі, зареєструйте, і ми розпочнемо роботу. Здати об'єкт підрядник має до 20 грудня 2018 року. Якщо виконавець робіт не встигне завершити роботу, то, зі слів заступника міського голови Юрія Ботнера, вони позиватимуться до суду та вимагатимуть повернення грошей. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини.